Добрий день, українці. Збройні сили мужньо тримають оборону України, а працівники ДСНС, комунальні служби, дорожники кожного дня працюють над відновленням зруйнованої інфраструктури. На деокупованих територіях ДСНС продовжує розмінування. Поступово відновлюється критична інфраструктура. 694 населених пункти поновили газопостачання, електроенергію забезпечено майже 900 населених пунктів. Вода з'явилася у домівках мешканців 627 міст та селищ. У Сумській області комунальні служби розбирають завали після авіаобстрілу в селищі Краснопілля. В Охтирці проводиться прибирання вулично-дорожньої мережі та ремонтні роботи водоводу на водозаборі Гусинка. Продовжуються ремонтно-відомлювані роботи на мережах газопостачання, що були пошкоджені внаслідок бойових дій в населених пунктах Охтирського району. Йде ремонт доріг. На Київщині продовжується обстеження абонентських інженерних мереж та трансформаторних підстанцій. За результатами обстежень буде визначена потреба у фінансуванні відновлюваних робіт по об'єктах. У всіх населених пунктах Київської області, де відновлено газопостачання «Київоблгаз», оперативно проводить обстеження та здійснює пуск газу. У Харкові за добу відновлено газопостачання 308 споживачам. У Дергачах, селі Черкаська Лозова, Рогань, селище Чкаловське Чугуївського району проводяться відновлювані роботи газорозподільчих мереж. Харківщина активно відновлює електропостачання. В місті Лозова після останніх обстрілів знову підключили до електроенергії 3600 споживачів. У місті Дергачі та селищі Солонцівка заживлено ще 107 абонентів. Готуються до підключення жителі села Вільхівка та Елітне. В Чугуєві світло підключено для 192 споживачів, 40 мешканців села Петрівка теж знов зі світлом. У Харкові енергетики налагодили більш надійне електропостачання понад тисячі споживачам. Дякую за ефективну роботу. Щодо водопостачання у Харкові. 2000 абонентів знову можуть користуватися водою. В Чугуєві та селищі Рогань ведуться ремонтні роботи мереж водопостачання та водовідведення. Комунальні служби постійно працюють над ліквідацією наслідків авіаударів. Продовжується розмінування території Чернігівського району силами ДСНС. В селі Ягідне ведуться відновлювані роботи. Керівник офісу президента Андрій Єрмак поставив завдання оперативно відновити Чернігівську обласну дитячу лікарню та Чернігівський обласний центр крові. Відновлювані роботи вже розпочались. Житомирщина зазнала значних руйнувань під час воєнних дій. Тепер тут день за днем поступово проходять роботи з відновлення руйнацій. В Малинській територіальній громаді, селі Залісся та Новопіль, проведено обстеження пошкоджених житлових будинків. Спеціалісти обстежують вулицьку гімназію Житомирського району. В селі Гладковичі вже ремонтують покрівлю центру надання адміністративних послуг. Майже місяць тому я анонсував розробку довідника з відбудови міст. Українські архітектори, планувальники, дослідники, дизайнери та інженери запропонували на волонтерських засадах розробити довідник, в якому будуть зібрані найкращі світові приклади якісних громадських просторів та описані правила їхнього створення. Нині вже готова перша частина довідника. В ньому зібрані типові елементи профілів вулиць для пішоходів, велосипедистів, громадського транспорту та автівок. Описані об'єкти, які розташовуються на вулицях. Працюємо 24 на 7, щоб всі якнайшвидше могли повернутись до мирного життя. Слава Україні і слава ЗСУ.